Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні з командою в Луцьку зранку зустрівся з паном президентом Польщі Дудою. Розмова з ним, молебень. Були представники всіх конфесій та релігійних спільнот в Луцькому костелі. Разом з Анджеєм вшанували пам'ять усіх жертв на Волині. Цінуємо кожне життя, пам'ятаємо історію і разом захищаємо свободу. Тут, у Луцьку, в замку Люберта, провів сьогодні тривалу нараду щодо ситуації в регіоні. Безпека, ситуація на кордоні, ситуація в прикордонних районах сусідньої Білорусі, пріоритет зміцнення кожної області, усього нашого північного кордону. Були доповіді військових, правоохоронців, місцева влада. Проаналізували підготовку забезпечення наших сил оборони та безпеки відповідних підрозділів на Волині. Була доповідь щодо соціальної ситуації в області, потреб людей, енергетика, забезпечення водою, бюджетне забезпечення і для людей, і для соціальної сфери, стан укриттів, робочі місця в області. Держава максимально підтримує, буде підтримувати, і я вдячний усім тут, в Луцьку, усім в інших містах і громадах області, де прийняли переселенців, де допомагають лікувати і реабілітувати наших воїнів. Дякую. Передо вам наші активні дії. Цього тижня є за що бути вдячними воїнам нашої 3-ї окремої штурмової бригади, 24-ї окремої механізованої бригади, десантникам 80-ки, молодці воїни. На Таврійському напрямку, як завжди, потужно, хоробро, влучно відзначились десантники 79-ки, артилеристи 55-ї окремої бригади «Запорізька Січ», 74-ї окремої розвідбат та 59-ї окрема мотопіхотна бригада. Хочу подякувати вам, особливо відзначу воїна бригади «Запорізька Січ» майора Володимира Гончарова. Дякую, Володимире. Матрос Сергій Комар, 35-ї окрема бригада морської піхоти. Дякую, Сергію. Солдат Олексій Лабенець, стрілець батальйону охорони 15-ї бригади транспортної авіації. Дякую, Олексію. Артилеристи Магури, 47-ї окремої механізованої бригади майор Антон Черевко та старший лейтенант Василь Абрамів. Дякую, хлопці. І дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім в світі, хто допомагає. Дякую тобі, Луцьк, за цей день. Слава Україні!